У Коломийській центральній районній бібліотеці експонується різдвяна виставка. Солом'яні павуки, дідухи, шопки та тематичні малюнки представили аматори району. Кращі роботи відібрано до обласної різдвяної виставки конкурсу. Деталі від наших журналістів. Новорічно різдвяний дух поселився у читальній залі Коломийської центральної районної бібліотеки. Тут традиційно напередодні свят відділ культури організовує тематичну виставку. Традиційно у нас вже в грудні місяці відбувається районний конкурс обрядів різдвяно-новорічного циклу. І, власне, якраз кращі зразки різдвяної атрибутики, звізди і шопки, ми відібрали впродовж відбіркових етапів, які відбувалися по закладах культури. І вони є представлені тут. Власне, якраз представлені шопки з Великого Ключева, з Товмачика і з Віздейської школи мистецтв. Дуже приємно, що якраз в цьому конкурсі беруть участь діти, учні наших шкіл мистецтв. І Нижньовербівської школи мистецтв, і Гвіздецької школи мистецтв. Кращі зразки цієї різдвяної атрибутики, дідухи, павуки будуть брати участь у виставковій залі навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття в обласному конкурсі різдвяної атрибутики. На виставці представили різноманітну різдвяно-новорічну атрибутику. Серед павуків, шопок, зірок та малюнків вирізняються велетенські дідухи. Їх організатори називають родзинкою експозиції. Дідухи Нижньовербіжської школи мистецтв, можете звернути увагу, вони такої більшої форми. У них поєднано, власне, якраз ті всі злаки, все те, що притаманно нашій обрядовості. І так само будуть брати участь в обласному конкурсі павуки Гвіздецької школи мистецтв. Бачите, там такі цікаві роботи. Крім того, тут є представлені дідухи з села Воскресинці, селища Печеніжин, павуки зі Слободи. На виставці у центральній районній бібліотеці своє новорічно-різдвяне мистецтво представляли 8 населених пунктів Коломийщини. Кращі роботи відібрано на участь в обласній виставці, яка проходитиме на конкурсній основі.